Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо для вас наживо. І сьогодні у Міжнародний день захисту дитини. Будемо говорити, звісно, про дітей у сьогоднішньому ефірі. Ви знаєте, дуже така вражаюча цифра, яка сьогодні мені прилетіла у Фейсбуці. В одному із повідомлень 7 мільйонів дітей України нині знають, що таке війна. Уявіть собі, вони знають, що таке сирени, вибухи, переїзди, міграція, залишання своїх рідних квартир і приміщень. І в цей момент, ви знаєте, мурахи йдуть по тілу. Але окрім того, є багато дітей, які, можливо, будуть колись, коли підростуть, згадувати, як вони народжувалися в бомбосховищах, як їх батьки переїжджали з інших міст, аби народитися у Луцьку. І їхня відмітка про народження буде саме Луцьк, хоча вони, можливо, із Харкова, із інших міст України. Про це не тільки, про ось ці перші кроки в нашому місті. Маємо нагоду поговорити із заслуженою лікаркою України Іриною Горавською. Вона генеральна директорка комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Пані Ірино, це ваш день, день прийому дітей на світ, і ви перші, хто їх зустрічає, знаєте, з тими маленькими оченятами, які ще не знають, що таке війна, яким цей день є для вашого центру і ось в умовах нинішніх. Доброго дня всім. Ви знаєте, сьогодні особливий день, день захисту дітей. В особливих умовах він відзначається. І якщо раніше день захисту дітей, ми святкували. Ми танцювали, співали, дарували квіти, роздавали грамоти. То сьогоднішній день захисту дітей наповнений дійсно їхнім захистом. Ми намагаємося їх захистити, ми намагаємося створити всі умови в сховищах для того, щоб перебування в нашій країні, в нашому місті, в нашому закладі було абсолютно безпечним. Тобто це зовсім інший зміст набуло це свято. Ми вже не танцюємо і сподіваємося, що будемо танцювати на наступний рік і співати. Але організовуємо все для того, щоб наші діти, коли є сигнали тривоги, були в безпеці. Насправді, робота нашого закладу є стабільна. Ми так само надаємо допомогу діткам. Вони в нас народжуються, вони в нас лікуються, вони в нас перебувають і отримують лікування і захист від народження до 18 років. Це не тільки народження, а це ще дитяча велика лікарня, де отримують допомогу багато діток внутрішньопереміщених осіб. Вони різноманітну патологію мають і отримують це лікування. Це і діти з хронічними захворюваннями, які переїхали до нас і потребують подальшого системного лікування. Це діти, які зазнали стресової ситуації, потребують консультації психолога. Це діти, які отримують реабілітацію, враховуючи ситуацію, в якій вони опинились. Насправді, за час війни, за час 24 лютого в нашому центрі народились 632 дитини, із них 80 внутрішньопереміщених жінок, які приїхали до нас з інших областей. 80 мають відмітку Луцьк, будуть мати, щоб вони народилися в Луцьку. Ті, що не мали би бути в Луцьку, вони опинилися і народилися в Луцьку. Сьогодні от двійня з Маріуполя теж народилась, це буквально свіжі дітки, двійнятка, все вони з ними до гаразд. Цього приїхали, так, до я цього, розумію, да. Ще? У нас більше 200 жінок перебувають на обліку з внутрішньопереміщених осіб. Ще будуть народжувати. Будуть народжувати. Ну, якщо не вийдуть. Бо частина жінок приїздять, спостерігаються і їдуть додому. Таке теж є. От, але ті 80 вже свої перші погляди бачать саме в Луцьку. Саме вони в Луцьку. Залишаються. І, тут. На жаль, що я хочу сказати, четверо з тих діток народились в бомбосховищі. І три дитинки народились в операційній бомбосховищі. Тобто семеро діток народились в сховищі. У нас там організовані операційні, пологові зали. Насправді, ми зараз подивимося, пані Ірино, якраз насправді, з перших умови. Днів ми зробили все для того, щоб ті умови були і безпечні, і комфортні максимально, скільки можна. Ось це в приміщенні. Це пологовий зал. Це пологовий зал. Це приймають дзвінки. Так, да, це у нас все облаштовано, щоб можна було повідомити вчасно. Це ми маємо бомбосховище дитячої лікарні, таке справжнє радянське було бомбосховище, яким ніхто не опікувався протягом 30 років. І ми буквально за тиждень часу його привели до ладу, все облаштували, обігріли, висушили. Бо там запаси було води достатньо. Запаси води достатні. Крім того, ми зробили абсолютно автономну скважину. І якщо буде так, що ми не зможемо воду отримувати ну ніяк, ніде, ми маємо власну скважину, яку ми будемо отримувати воду. Крім
того, в сховищах є запаси харчування, є запаси ліків. Ми автономно можемо ось існувати. Так, це ж родзал. Оце пологовий зал. В бомбосховищі. Бомбосховищі. Тут народжувались діти. І що я хочу сказати, що перша дитинка, яка народжена у нас в бомбосховищі, це дитинка нашої працівниці. Наша медсестричка народила перша в бомбосховищі, і весь персонал стоячи співав гімн України. От дитина народжувалась, а ми всі співали гімн України. І... Це дівчинка чи хлопчик? Це хлопчик. Хлопчик. Майбутній захисник України. Так, ось да. Такі теж умови. Це в бомбосховищі? В бомбосховищі, так. Да. Mm. Це дитяча лікарня. Куди вони можуть перейти? Куди ми спускаємось, да, коли є сигнал тривоги. Та від малюнки є у вас? Якщо, так, ми все там максимально зробили, щоб діткам не було страшно. Там є і телевізори, є ігрова кімната, є туалети. Це перинатальний центр, де жінки з дітками перебувають під час сигналу тривоги. Наскільки сьогодні потрібно цього дотримуватися? Тому що, ви знаєте, багато хто нехтує, але от як комунальні об'єкти? Ось... Ні, ви знаєте, у нас є правила, у нас є наказ, обучений медичний персонал, є черговий адміністратор. Ми дуже чітко дотримуємося сигналів тривоги. Тоді, коли ті сигнали були дуже частими, то ми планово спускали всіх ввечері і піднімались зранку. Тобто ніч ми проводили планово в сховищах. Бо ви розумієте, що діти – це надзвичайно особливий контингент. І розбудити дитинку в 3 години ночі і потім спустити її там покласти спати – це нереально. Це для дітей стрес. Тому ми їх опускали ввечері. Зараз ми того не робимо, бо переважно ночі у нас спокійні стали. А так ми опускали ввечері, грали з ними, вкладали їх там спадки і зранку ми їх піднімали наверх. І це у нас чітко працювало постійно. Потім міняли постілі і так наступна ніч. До недавнього часу всіх важких і післяопераційних, всіх, хто, ну, кого важко опустити по сигналу тривоги, ми планово опускали в сховище. І тільки от буквально трошки часу, як ми їх стали залишати на поверхах. Наскільки це важко, от навіть для породіль? Чи це все ж таки ви намагалися так зробити? Бо це ж і сходи, я так розумію, і ну, низькі приміщення. Якщо ми спускаємо в сховище до сигналу тривоги, ми це робимо ліфтами. Планово, ліфтами. От чому ми так їх спускали ще ввечері? Поки нема сигналу тривоги, достатня кількість ліфтів, які йдуть в сховище. Ми їх спускали, вони розміщались і ночували у нас досить там комфортно і тепло. А вже є сигнал тривоги, треба йти пішки. І тому це починаються складнощі. Це маленькі дітки, це хворі дітки. Це... Ми облаштували також відділення реанімації. Ми провели систему лікувальних газів. У нас там є кисень. Ми придбали за рахунок благодійників. У нас є така Ріта з Німеччини, яка дуже опікується нашим закладом. Вона багато років вже. Багато я років. Це, от зараз я... це окрема історія. Вона настільки долучилась до допомоги нашому закладу під час війни. Вона нам передала 2 дуже суперпотужних автономних генератора. І ми маємо тепер на кожне бомбосховище і в перинатальний центр, і в дитячу лікарню абсолютно автономне освітлення на випадок, якщо у нас не буде світла. Тому у нас там може функціонувати операційна, система лікувальних газів, тому у нас там буде завжди світло. І в родзалах, це ж дуже потрібно. Я навіть пригадую, коли ще й гроші з обласного бюджету просили саме на генератор. На генератор. Бо дуже і той генератор потрібні. Закуплений, і він освітлює дитячу лікарню. У нас є на дитячу лікарню, на перинатальний центр, на сховище дитячої лікарні, на сховище перинатального центру. У нас 4 потужних дизель-генератора. Чи думали ви, що буде така ось ситуація? От просто, знаєте, що коли будували перинатальний центр, що ці прекрасні, гарні палати, сучасні, облаштовані, от прийдеться народжувати в підвальному приміщенні, яке, можливо, не настільки було, знаєте, розмальованим і гарним, і красивим. Ви знаєте, напевно, про те ніхто не думав, тому що бомбосховище реально не побудоване в перинатальному центрі, його просто немає. А бомбосховище дитячої лікарні розраховано на 1/3 тих пацієнтів, які можна розмістити в самій дитячій лікарні. Це підвал, лікарні. Умовно, ні, так? Ні, бо в дитячій лікарні є професійне бомбосховище, але воно не розраховано на всю кількість пацієнтів, яка перебуває в закладі. І персонал. Про персонал взагалі мови нема, персонал буде просто в підвальних приміщеннях, ну весь, тільки мінімальна кількість бомбосховища. Тому ніхто не був налаштований, і це приходилось дуже швидко все організовувати вже в умовах воєнного стану. Ну, ми дякуємо всім, долучилось дуже багато благодійників, ми щось власними силами, і ми це зробили. І я хочу продовжувати ще за Ріту, бо вона
практично щотижня передає нам вантаж, і цей вантаж не тільки на наш заклад. Ми як той пункт, який розподіляє далі. От на минулому тижні ми роздали ендоскопи, гастроскопи, бронхоскопи в наші лікувальні заклади. Це дуже дороговартісне обладнання, і його потребують наші заклади. А зараз навіть нереально їх купити. Ми собі це уявляємо, як в Україні провести закупівлю. На капітальні видатки зараз взагалі не виділяються кошти. Все йде на війну. На наступному тижні приїжджають кисневі концентратори, які ми теж будемо передавати і на фронт, і в заклади, які того потребують. Вона дуже багато передала інших речей, які ми відправляємо просто на фронт. І гігієна, і турнікети, і аптечки. І ми це все дякую всьому персоналу, бо це теж дуже велика робота прийняти, поставити на облік, все це сформувати, перерахувати і передати далі. І все тому ця робота проводиться, ця робота проводиться, всі мобілізувались і працюємо. Тільки таким чином ми можемо наблизити перемогу, і всі це чітко розуміють. Я повертаюся до наших діток. Ви розпочинали з того, що багато внутрішньопереміщених дітей. Чи можуть вони отримати безкоштовне лікування в Луцьку, то, хто приїхав? З тих 7 областей, які нині є найгарячішими. Безкоштовне лікування у нас для всіх. Не тільки для внутрішньопереміщених, і наші пацієнти, вони всі отримують наразі абсолютно безкоштовне лікування. А от внутрішньопереміщеним, крім того, ми ще даємо і інші види допомоги, і харчові набори, і памперси, і дитяче харчування, і доліковування на дому. Тобто, якщо він отримав курс лікування, потрібно ще продовжувати його дома, то вони отримують ще й додому це лікування, доліковування. Так само памперси ми абсолютно забезпечені, ми даємо всім, і ще і додому даємо. Так само дитячий одяг внутрішньопереміщеним даємо. Тобто максимально ми хочемо їх забезпечити всім, чим вони потребують. Є такі, що відмовляються, а є такі, що дуже-дуже потребують такої допомоги, і вони її отримають. Бо ж все ж таки, як тут не крутити, 14 тисяч дітей приїхало на Волинь, це ці 67 тисяч внутрішньопереміщених людей, із них 14 тисяч дітей. Уявіть собі, заклад, куди вони можуть звернутися з усіх куточків області, є саме обласна лікарня. Багато їх до вас от саме прийшло? Так, і от я хочу сказати, що 70 діток внутрішньопереміщених за той час тільки прооперованих у нас є. Ті, що потребували... Це ургенція була, чи що це було? Оперативного лікування. Переважно це ургентні випадки. А проліковано в стаціонарі, крім тих 70, ще 105. А в поліклініці їм надається дуже багато допомоги. І за час в поліклініці їх прийнято більше тисячі. Вони ж звертаються з різними діагнозами. 1504, це зі статусом переселених, у нас пройшло через поліклінічне відділення. Тобто вони вже, якщо і їдуть, то вже їдуть прооперовані, проліковані, повертаються до себе назад. Якщо така потреба є, звичайно. Якусь історію пригадайте нам, зворушливо, про народження тут лучанки чи лучанина, який приїхав із гарячих точок, якусь родину, сім'ю, яка отримала довгожданий подарунок народження дитятка свого тут на Волині, в безпеці. Ви знаєте, що я хочу сказати, таких зворушливих аж історій, вони всі зворушливі. Сам процес народження – це вже така от емоція, яку не порівняти ні з чим. Ще коли люди чекали і чекали, це правда народження. Але хочу сказати, що збільшилась кількість передчасно народжених дітей. І у нас є, особливо серед переміщених осіб. На жаль, це таке ускладнення, стресова ситуація, жінки народжують передчасно. І такі діти є, і такі діти збільшилась кількість, але вони всі отримують адекватну допомогу, вони дякують, вони виписуються від нас і плачуть. Але от наскільки цього обладнання достатньо в перинатальному, щоб виходжувати цих дітей? Тому що я знаю, що були навіть по 400 з лишнім грамів дітки. Двоє діток, це наша гордість. Які виходили. У нас є дівчинка і хлопчик, які народились 420 грам, вже виписані додому з хорошою неврологічною картиною. Тобто дівчинка вже в нас ходить, хлопчик теж у нас замечательний, хороший, в нього хороше, здорове майбутнє. Такі дітки є. Зараз 540 грам ми перевели вже до мами, вони разом з мамою. І теж дитина дуже хороша. Від не мета вижити, мета бути здоровим. Так от ті діти, за умовою, що мама буде приводити його до нас, спостерігати, ходити на реабілітацію, вони будуть здорові. Це теж внутрішньопереміщені? Ні, це наші діти. Але внутрішньопереміщені теж є, є недоношені, є не зовсім здорові. Але основне, вони приходять до нас з проблемою, але виписуються щасливими. І оце
Це те, заради чого ми працюємо. Настороженості немає з приводу Волині? Все ж таки багато хто з них не був тут ніколи і не чув про наших лікарів, не знає про їхній досвід. Як? Тому що контакт же ж мусили шукати, навіть ви безпосередньо. Ми багато спілкуємося з тими пацієнтами. До нас не одна пацієнтка навіть приїхала з Києва, які спостерігались, лікувались в приватних клініках, в приватних пологових будинках. І вони, ми їх водимо на екскурсії, вони знайомляться з нашим закладом, адаптуються і кажуть, що вони надзвичайно задоволені, що вони приїхали саме сюди, бо навіть в порівнянні з приватними закладами, вони бачать, що тут народження їхніх дітей буде абсолютно в безпеці. Ну і плюс, уявімо собі, яка сума була в приватному закладі за нагляд і за збереження. А тут абсолютно все безкоштовно. Абсолютно все безкоштовно. У нас є з Харкова пацієнтка, яка приїхала саме на Волинь, тому що вибрала, вона каже, я вибирала не місто, я вибирала заклад, де я буду народжувати. І коли я там 3-4 заклади взяла і серед них вибирала, я вирішила, що я буду народжувати саме у вас. І вона приїхала до нас, постала на облік і вже народила, все успішно, все добре, і вони перебувають на Волині. Ну і плюс не забуваємо, що є ж є малятко, правильно, все працює. Все пакунок працює. Малюка, все працює. Правильно, все так, можна все собі працює. Оформити і все зробити одразу, не виходячи, як то кажуть, навіть з народив і одразу всі документи отримав. Ви знаєте, розпочинали ми з того, що не просте сьогодні таке свято захисту наших дітей і нашого майбутнього. Погодьтеся, це ті діти, які будуть піднімати, відбудовувати. Я надіюся, вже геть дуже оновлену сучасну Україну. Що би ви сказали сьогодні тим батькам, що чекають на дітей? Тим, хто сьогодні в тривозі, тим, хто сьогодні нас включить за кордоном, і вони дуже хочуть сюди повернутися назад. І таких теж дуже багато. І від собі тільки понад 8 тисяч школярів немає в луцьких школах. А їх значно більше поза межами всієї області. Ну ось таке будемо підсумовування. До дня діток. Я хочу сказати, що якщо вони будуть потребувати нашої допомоги, то вона буде абсолютно безпечна. Чи вона буде надана зверху, чи в сховищах, все облаштовано так, що це буде безпечна допомога. Я дякую своєму колективу, у нас практично ніхто не виїхав за кордон. Ми працюємо в повному складі, ми надаємо повний об'єм допомоги, абсолютно повний. І тому все, що стосується нашого закладу, все, що стосується допомоги дітей від вагітності, народження і до 18 років, це абсолютно безпечна і абсолютно повна послуга. Тому якщо ви її потребуєте, якщо ви вважаєтесь, чи їхати, чи не їхати, бо ваша дитина потребує будь-яких там якоїсь допомоги, ви можете приїздити, приходити і отримати повну, безкоштовну, абсолютно медичну допомогу для своїх дітей. Чоловіки залишилися чи підпадають мобілізації? Тому що багато ж хірургів і чоловіків, ми знаємо, в лікарні. У нас є, лікарі, які вже служать. Це невелика кількість. От, але вони всі є в Луцьку і вони готові долучитись при потребі. Тому що я знаю, і нейрохірургії, всі ж, вони всі ж чоловіки, зазвичай, чоловіки, правильно? Чоловіки, багато чоловіків. Вони підпадають під мобілізацію, незважаючи підпадають. На те, що всі, вони... хто має військове звання, вони не мають броні. Ну, ось в таких реаліях сьогодні змушені працювати як медики, аби зберегти дитяче життя. Наживо в нашому ефірі з нагоди Міжнародного дня захисту дітей говорили з Іриною Горавською, генеральною директоркою комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. Назва говорить сама про себе. Я бажаю мудрості, терпіння, наснаги, сил, здоров'я і щоб поменше було таких тривог, коли діти ночують в укриттях. І народжується. Було менше. Правда? І народжується під гімн України. Ну, ось, от, власне, це така цікава, знаєте, навіть не що цікава, це зворушлива історія, яка стане історією на знімках. Ми це засняли, і ця дитина, напевно, потім все життя буде показувати своїм, що під час народження цього хлопчика весь колектив, стоячи, співав гімн України. І що була війна в Україні, а він ось народився в таких умовах разом з усім колективом перинатального центру. Але нехай це буде історією, а ми живемо в мирний час, під мирним небом. Дякую, пані Ірині, і дякую всім глядачам, що були по тобік екрану. Ми надалі продовжуємо працювати для вас наживо, тож не перемикайте. Маємо багато цікавої і корисної інформації. Усе буде Україна, і побачимось.